14 по 16 грудня у Дніпровському державному цирку відбудеться 8-й міжнародний фестиваль дитячого та юнацько-естрадного циркового мистецтва «Яскрава арена Дніпра». Ця подія відкриватиме низку святкових заходів у місті. В цьому році родзинкою фестивалю стане перше в Україні вечірнє шоу «Ніч у цирку». І про деталі цих святкових вихідних розкажуть нам наші гості. Начальник управління культури Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Євген Хорошилов та співорганізаторка фестивалю «Яскрава арена Дніпра» Олена Співаковська. Отже, мої вітання. Вітаю вас. Восьмий фестиваль. Ну, мабуть, почнемо зі шляху, який пройшов цей фестиваль. Що змінилося? Хочу сказати, що дійсно це дуже знаменна подія для нашого міста, фестиваль достатньо унікального для сьогоднішнього дня жанру циркового. І починав він як дуже невеличкий, і, мабуть, тоді ще організатори не знали, що пройде час, і це буде, мабуть, одна з найбільших і відомих у цьому напрямку подій в місті. Вже 3 роки фестиваль проходить в рамках програми Бориса Філатова «Культурна столиця». І сьогодні ми без перебільшення можемо сказати, що це один з найкращих циркових форумів в Україні, а може і за її межами. Я думаю, що більш докладно моя колега розповість, що змінилося за ці 8 років. Ну, мабуть, логічно тоді про кількісний склад, кого чекати цього року? Чекати цього року варто усіх. Слід сказати, що наплив учасників цього року вже неймовірний. Ми майже були змушені цього року застосувати відбір попередній. Тобто було подано більше 350 номерів, які були нашим журі фаховим проглянуто. І вже до перегляду у приміщенні цирку допущено більше 100 номерів, які саме будуть переглянути протягом п'ятниці та суботи. І вже найкраще з найкращого потрапить у 2 повноцінні гала-вистави, які будуть у нашому цирку у неділю 16 грудня о 12 та о 16 годині. Що змінилося за 8 років? Ну, знаєте, якісне і кількісне зростання. Це, по-перше, змінилася географія нашого фестивалю. Тобто майже уся Україна представлена. І Київ, і Львів, і Донецька область, і Одеса, Чернігів, Харків завжди. Є гості з-за кордону. В нас були гості з Угорщини, Фінляндії, Єгипет, Туреччина, Польща, тобто цього року також обіцяють вони доїхати, хоча трошки так вони сумніваються зараз у зв'язку з якимись подіями, але ми їх переконуємо, що у нас все у штатному режимі, все добре, на них чекають. Якщо говорити про родзинку цьогорічного фестивалю, ніч, так, у цирку? Звичайно. Давайте, будь ласка, розповідайте. Що ж це за родзинка? Дійсно, це родзинка. Я хочу, по-перше, запросити дніпрян, таких дніпрян, які 16+, бо це ввечері, бо це новий елітарний підхід. Це захід, який ламає стереотипні уявлення про цирк. Це буде дуже і дуже якісно, і дуже несподівано. От, мабуть, все, що треба сказати про цей захід. Ви побачите інший цирк, от, якщо можна так сказати, а не той, що ви розумієте. Цирк для дорослих. В доброму, в гарному розумінні цього. Такого ще Дніпро не бачив. Тож приходьте і ви все побачите на власні очі. Якщо говорити про місця, чи всім вистачить саме для дорослих, якщо казати? Ну, місць все менше і менше, наскільки я розумію, але ж ще трішечки залишилось. Так, Олено? Не знаю, ми вже майже півгодини знаходимось не в офісі, тобто ситуація змінюється кожної години. Не можу не спитати вас, Олена. От дивіться, Євген сказав, що це вже 3-й рік під патронатом Бориса Філатова «Культурна столиця». Так. Ну, на ваш погляд, як змінився цей альянс співпраці? От до і те, що маємо зараз. Ну, знаєте, от така підтримка надає нам такої, знаєте, певної ступені жорсткості в доброму значенні. Я не кажу, що це легалізує, але це, ну, дає нам таку, ну, вагому, питому, ну, саме вагу в певних колах, тому що, ну, зрозуміючи з того, що саме під таким високим патронатом знаходячись, ми, ну, наші колеги, наші
учасники, вони розуміють, що це високий рівень виконання, що це високий рівень організації, і це знімає багато питань щодо участі, щодо того, щоб приїжджати і взагалі приймати участь у нашому фестивалі. Ну, звичайно, окрім організаційної підтримки, це і фінансова підтримка. Цього року проєкт став одним з переможців конкурсу проєктів «Культурна столиця», отримав грант на фінансування. Тобто, дійсно, як і сказала Олена, коли це були перші фестивалі, це фестивалі, які організовувала громадська організація «Яскрава країна». Зараз це фактично фестиваль, який проходить співпраці міської влади та громадської організації. Це зовсім інший рівень. Це зовсім інший рівень в організації, зовсім інший рівень в презентації цього фестивалю. Про цей фестиваль вже знають як, ну, дійсно, такий один з найкращих в Україні. Тож, дійсно, в нас вже проблема в організаторів безпосередньо, як, ну, що зробити з цією безліччю заявок, і що, як так, ну, не дуже образити всіх тих, хто не потрапить. Ті, хто поза межами цього фестивалю. Тож, в нас є багато проєктів, які ми вже у співпраці з цією командою реалізовуємо. Вони були і на День міста. Це не тільки цирк, це вже і інші види мистецтва. Тож, ми дуже задоволені співпрацею з цією групою людей, з цими, ну, такими небайдужими креативними дніпрянами, які, мабуть, ще багато-багато цікаво організують для міста і для України в цілому. Дуже багато питань точиться стосовно, чи слід в цирку застосовувати тварин, чи ні. Будуть тварини під час заходів, які відбудуться цими вихідними у Дніпрі, чи ні? Ні. Ні. Особисто, ну... Якщо ні, то чому? Ви, ну, скажу, зробили крок у цьому напрямку? Да, це позиція усієї команди, і ми при підготовці, ну, кожного фестивалю, саме цьогорічного, мали багато якихось сперечань, тому що в кожного є своє уявлення, але все ж таки ні. Тому що, ну, ми кажемо про сучасний цирк. Ми розуміємо, що рівень дюсалей – це дуже високо, але ж, знаєте, як плох той солдат, який не бажає стати генералом. Тому ми вважаємо, що в сучасному світі, ну, це недоцільно, це не цікаво, це взагалі міняє уявлення про цирк як про мистецтво. Останнє запитання знову до вас, Олена. Тобто навіть це не запитання, а запрошуйте на свій фестиваль. Користуючись нагодою, усіх небайдужих, усіх зацікавлених в цирковому мистецтві запрошуємо, по-перше, хронологічно, до нашого нового шоу, про яке вже казали. Це шоу формату 16+, «Ніч у цирку». Про підробиці не буду казати, тому що взагалі кожен прийде і побачить. Квитки ось такого вигляду мають бути, за такими запрошеннями вас будуть пропускати на це шоу. І вже традиційно 16 грудня у неділю, напередодні свята Святого Миколая, у цирку маємо дві гала-вистави «Яскрава арена Дніпра». Ті, хто потрапляють до нас на цю виставу, ось вони наступного року з літа починають нас вже теребіти. Вони вже нам кажуть, ну, де ж, ну, ви ж не забудьте наші квитки. Тому я обіцяю, що буде цікаво, буде яскраво і вам сподобається. Усіх чекаємо. Дякую за запрошення. Надніпряні гості нашого міста чекають дуже такі насичені вихідні з культурною родзинкою. Дякую, що знайшли змогу. Дякую. І завітали. Дякую. До нас. Ну, а глядачам нагадаю, ми говорили про фестиваль дитячого та юнацького естрадно-циркового мистецтва «Яскрава арена Дніпра». У нашій студії були начальник управління культури департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Євген Хорошилов та співорганізаторка фестивалю «Яскрава арена Дніпра» Олена Співаковська.